Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Двоє людей загинуло та 11 травмувалося у дорожньо-транспортній пригоді, що сталася сьогодні вранці поблизу Дунаєвець. Травмований собака знайшов родину у Хмельницькому після відео, що з'явилося у соціальних мережах. Автомобілі для сімейних лікарів отримали 20 сільських лікарських амбулаторій із 13 районів Хмельниччини. Автобус, який сьогодні потрапив у дорожньо-транспортну пригоду поблизу Дунаєвець, внаслідок якої загинуло двоє людей та 11 було травмовано, має дозволи на здійснення пасажирських перевезень. Про це кореспонденції Суспільного розповів головний спеціаліст управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Сергій Панчук. Детальніше про аварію у нашому сюжеті. У дорожньо-транспортну пригоду потрапив рейсовий автобус, який здійснював регулярне перевезення пасажирів. Про це сказав Сергій Панчук, головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області. ДТП, яке сталося на території Дунаєвецького району, в нього потрапив рейсовий автобус, який здійснював регулярне перевезення пасажирів за маршрутом Панасівка-Дунаєвці-Хмельницький. Здійснював на підставі наявних документів, а саме договору із обласною державною адміністрацію як замовником перевезень, відповідною схемою маршруту, розкладом руху, таблицею вартості проїзду, які необхідні для здійснення такого виду перевезень, відповідно у перевізника є в наявності ліцензія. ДТП сталося близько 8 години ранку. В ній загинуло двоє людей, розповіла Інна Глега, начальниця відділу комунікацій Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Близько 8 ранку сьогодні неподалік селища Дунаєвці сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Це легковий автомобіль «Кіа» та «Мерседес», який рухався за маршрутом село Панасівка, місто Хмельницьке та перевозив пасажирів. В результаті зіткнення водій та пасажир з переднього сидіння, які перебували у легковому автомобілі, загинули. Жінка з цієї ж машини доставлена до лікарні у важкому стані. З місця аварії до Дунаєвецької районної лікарні швидкою допомогою було доставлено 5 людей. Ще 6 самостійно звернулися за медичною допомогою, каже Володимир Крупко, головний лікар Центральної районної лікарні. В результаті аварії до нас звернулося 11 чоловік. 5 чоловік доставлені швидкою допомогою, остальні до нас зверталися по самозверненню. Основні травми легкої ступені, є одна черепно-мозгова травма, яка зараз буде відправлена на Хмельницьку нейрохірургію. За словами Інни Глеги, начальниці відділу комунікації Нацполіції в області, за фактом ДТП відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами. Наразі Інна Глега не озвучує навіть попередні версії причин ДТП, посилаючись на те, що слідчі продовжують встановлювати обставини аварії. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Собака, відео з яким вчора розповсюдили члени громадської організації захисту тварин «Врятуй життя», знайшов нових господарів. Про це каже волонтер цієї організації Антон. Собаку, якого звуть Барсик, захотіла взяти до себе хмельничанка, у будинку якої є і інші тварини – собаки і коти. Подробиці далі у сюжеті. Зараз собака перебуває у Хмельницькому притулку стерилізаторів, куди його привезли волонтери Антон і Ірина з бригади швидкої ветеринарної волонтерської допомоги організації «Врятуй життя». За її словами, після травм собаку оглядатиме ветеринарний лікар, доки Барсик повністю не одужує, розповідає волонтер. Вже знайшлася родина, знайшлася жінка, сьогодні вона була на Зарічанській 7, яка після лікування, після реабілітації вже забирає собаку до себе додому. Вона сама з Хмельницького, в неї приватний будинок, в неї є своя домашня тварина, собака є і кицька є. Майже сотня хмельничан, за словами голови Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олени Голубничої, зібралися сьогодні вранці під стінами головного управління Нацполіції Хмельницької області. Вимагали справедливого розслідування факту жорстокого поводження з собакою начальником архіву Хмельницької області Володимиром Байдичем. За словами Олени Голубничої, українські зоозахисники та небайдужі хмельничани написали колективну заяву про вчинення кримінального правопорушення та передали її правоохоронцям.
Учасники акції доєдналися та поставили свої підписи. На сьогодні у нас одна чітка вимога – це для того, щоб він отримав покарання згідно статті 299 Кримінального кодексу України, причому частина третя з особливою жорстокістю, щоб не відмазався штрафом, не задіяв свої там особисті зв'язки і так далі, впливовість. Це все немає в даному випадку різниці, тому що справа під контролем всієї України. Друга наша вимога буде, це ми будемо звертатися до губернатора з листом про недоцільність його перебування на даній посаді. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимир Кальніченко каже, по завершенню розгляду кримінальної справи будуть робити висновки. Ми сьогодні в межах своїх повноважень не маємо права оцінити даний поступок. Значить, чисто з людської сторони, да, ми всі, як кажуть, маємо певні претензії чисто, значить, як до людини, але як до службовця, він на сьогодні він не порушив якихось своїх службових, значить, обов'язків і напише добровільну заяву. Ми задовольнимо і в той же день, коли він її напише. Суспільне зв'язалося із тимчасово виконуючим обов'язки голови Державної архівної служби України Іваном Киселем. Він так прокоментував ситуацію. Я вважаю, що в першу чергу цьому потрібно, щоб розібралися фахівці. Суспільство дало вже свою негативну оцінку цій події. Але треба розібратися в ситуації і дійсно безневинні тварини не повинні страждати. Кадрові питання перебувають в сфері компетенції обласної державної адміністрації. Це їхня. Вона призначає і звільняє з посади. Вона заохочує чи притягає до відповідальності керівника самостійного структурного підрозділу, яким є державний архів. Сам Володимир Байдич вчора у коментарі Суспільному розповів, що взяв собаку, аби відвести її у поле після того, як пес двічі покусав його матір. Ми поспілкувались із матір'ю Володимира Байдича. Я лежу, стікаю кровлею. Я так кричу. Люди, рятуйте, Барсик, пусти. Визвала визивати докторку. Обробила. Значить, що? Каже, тобі треба вкрасили, визивай сина. Угу. Бо треба шивати. А кров йде, він каже, торкнув вену. Нагадаю, вчора голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича була однією з тих, хто розповсюдив у соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака із закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса з будинку матері, що у Кузьмині Красилівського району. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву Хмельницької області. Начальниця сектору комунікацій Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Розслідування триває. Катерина Шевчук, Світлана Парубок, Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 20 сільських лікарських амбулаторій із 13 районів Хмельниччини отримали сьогодні автомобілі для сімейних лікарів. Це третій транш забезпечення машинами центрів первинно-медико-санітарної допомоги на селі. Про це розповів директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. За його словами, перші автівки надійшли в область навесні цього року. Тоді на сільські амбулаторії було передано 27 автомобілів. У серпні було виділено ще 13 автомобілів. Це головний лікар Старосинявського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Ананіва. Вона отримала автомобіль для обслуговування 5 сіл із населенням у 1970 чоловік. Автомобіля давно на амбулаторії не було. Це Новосинявська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. І добре, що виділили автомобіль. Керувати буде водій і обслуговуватиме близько 2000 населення. Це села Новосинявка, Чихи, Ілятка, Подоляни і Залізи. Додає, автомобілі плануються використовувати лікарями для відвідування хворих. Змінилися умови, в яких лікарі працюють. Лікарі зараз мають більше відповідальності перед пацієнтом. Це доступність до медичної допомоги пацієнтів, тому що за потреби лікар може під'їхати додому, оглянути, надати медичну допомогу. Два роки тому назад була прийнята спеціальна програма урядом щодо наведення, покращення стану справ саме в галузі сільської медицини.
Програмою було передбачено будівництво 27 амбулаторій значить, в області нового будівництва і 28 амбулаторій до оснащення існуючих значить, амбулаторій, які не потребують капітального ремонту, а потребують саме допоставки медичного обладнання, ну і, звичайно, для полегшення роботи лікаря, автомобілі. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Якова Цуглевича, на нових автівках лікарі діставатимуться сіл, де немає ФАПів. Це 20 автомобілів, закуплені Рено, Дастер, вартість автомобіля 538 тисяч. Дуже важливо, тому що у нас 179 і транспорту в центрах ПМСД, в амбулаторіях взагалі не було. Це дуже важливо в сільській місцевості, тому що лікар зможе приїхати на виклик і в то село, де немає ні ФАПа, або є ФАП, але немає медичного працівника двічі на тиждень. До кінця року очікується ще 4 автомобілі підвищеної прохідності, додає директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Буде 4 автомобілі повищеної прохідності, це Toyota Land Cruiser. Вони будуть виділені через адміністрацію президента для важкодоступних районів області, там, де нема доріг, де доїхати тільки на можна на джіпі. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 1801 дитина з Хмельниччини не виховується біологічними батьками. Це діти-сироти та ті, в кого рідні батьки позбавлені судом права піклування. Про це повідомила начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур. За її словами, 214 дітей знаходяться у державних закладах, решта влаштовані в сімейні форми виховання. Про це каже начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур на обласному форумі «України без сиріт», який вперше відбувся у Хмельницькому. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. На форумі відбулася акція «Дім для сироти». До неї долучився 8-річний Даніїл Безносюк. Цей будинок я робив з дідусем, з коробки до взуття. Я зробив, ну, нібито, тут в одній половині живе хлопчик, а в другій живе зайчик. Даніїл другий будинок зробив з татом. На форум прийшов з 10 однокласниками з ліцею номер 17 міста Хмельницького та педагогом-організаторкою Ольгою Фурман. Навіть не мають будиночка, що сироти, і діти їм від своєї душі, від свого такого, я не знаю, і саме власноруч, і з батьками взяли участь в цій акції, і, будь ласка, ми принесли 111 будиночків. Мати другокласника 17-го ліцею Майя Попович теж долучилася до акції. В сучасному суспільстві дитина не повинна бути обділена материнською турботою, батьківським словом. Щасливі діти виростають тільки ті, які мають материнську любов і батьківську пораду. На форумі «Україна без сиріт» семеро дітей зачитали молитву. Боже добрий і милосердний, прости, будь ласка, батьків і матерів, які залишають своїх дітей. Не суди з ним за нас, ми прощаємо їх. Тетяна Власова – мати 6 дітей, найстаршому 14 років, найменший – рік та 5 місяців. Було такий період в мене в житті, що моїх троє старших перебували в домі малютки. Краще підтримувати сім'ї, щоб діти не опинялися в інтернатах. Краще надавати допомогу для того, щоб мами могли, не тільки мами, а батьки, могли виправитися і щоб діти були вдома. Додає, завдяки допомозі сторонніх змогла повернути дітей. У мене була залежність від алкоголю. Я лікувалася, потім проходила реабілітацію. Дуже вдячна і Богу, і тим людям, які дали мені підтримку. В обласному центрі форум зроблять щорічним, каже організаторка Тетяна Воронцова. Гостями форуму сьогодні є дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, родини, яким ми опікуємося. Це родини, що опинили в складних життєвих обставинах. Є громадські благодійні організації, які роблять тут свої виставки. Також бізнесмени прийшли до нас і зрозуміло, що духовенство, бо це день молитви за сиріт. Начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА Ніна Магур каже, альтернативою інтернатів можуть стати спеціальні соціальні працівники. Були шляхи вирішення, але найосновніше – це те, що не повинно бути державних закладів, а повинні бути послуги державою надані сім'ям, дітям. Хто має надавати ці послуги? Акцент ставився на представників громад.
Ніна Магор додає, найперше необхідно допомогти батькам змінити рішення віддавати дитину в інтернатний заклад. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у нашому підсумковому випуску новин, а також на офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.